Тернопільські боксери у відкритій першості міста вшанували загиблих воїнів АТО Андрія Дрьоміна та Миколу Березового. Загалом понад 100 спортсменів Західної України вийшли на ринг. Це не просто турнір, а пам'ять про героїв. Відтак кожен учасник викладався на всі 100. Юрій Тима, представник цивільного корпусу Азову, був знайомий із бійцями, які загинули під Іловайськом. Відтак спеціально приїхав, аби вшанувати побратимів. Змагання присвячені двом загиблим бійцям Азову, Андрію Дрьоміну, позивний «Світляк», і його командиру, чотовому Березі Миколі Березовому. Першість міста Тернополя зібрала боксерів із усіх закутків Тернопільщини. «Наш край» представляли юнаки і дівчата з обласного центру, а також із Заліщицького, Зборівського, Бережанського та Монастирського районів. Серед гостей на змагання прибули боксери з Волинської та Хмельницької області. На щастя, в місті є сучасний спортивний зал, який дозволяє на належному рівні проводити навіть всеукраїнські старти. Сьогодні в нас дві мети. Перша – це визначити найкращих спортсменів міста Тернополя і підготувати, відібрати остаточну жіночу команду, яка буде представляти Тернопільську область на чемпіонаті України. Ці змагання для багатьох як підсумкові тренування перед чемпіонатом України, який стартує незабаром. На рахунку Захарія Степанова багато перемог. Однак перед кожним боєм не знімає себе відповідальності. Адже кожна зустріч із суперником як підказує помилки, так і перевіряє спортивну майстерність. Зараз йде підготовка до чемпіонату України, який буде проводитись в Харкові, але аж в грудні. Зараз у нас є підготовчий етап, тренуємося. Вже буде по 99-98. Здавалося, у нежіночому виді спорту, але багато є дівчат. Наша краянка Христина Дядьо, хоч на ринг сьогодні не виходила, оскільки не було її пари у поєдинку, однак не пропустила можливості вболівати за колегами. Я 2 рази їздила на Європу, 4 рази їздила на чемпіонати України. Були всякі, перші, другі, треті, п'яті, всякі. Скільки часу займаєтеся боксом і чому такий не жіночий від спорту України? Я займаюся боксом 4 роки. Кандидатом президента Ющенка. Я не знаю, чого кажете, що не жіночий боксом. Це жіночий боксом, це спорт, кожному своє. Звісно, не всі поєдинки були однаково жорсткими, але боксери демонстрували високий рівень фізичної підготовки та технічної вправності. Особливо потішили Захарій Степанов, Ігор Дудзінський, Юрій Ілін, Валентин Касіян та Артур Головатий.